Сили та засоби служби порятунку готові до реагування на надзвичайні події та ситуації, які можуть виникнути у зв'язку із ускладненням погодних умов. У нас щодоби на чергування заступає близько 400 чоловік особового складу та 65 одиниць техніки. Крім того, чергує інженерна техніка, тягачі. Постійно в бойовій готовності знаходяться мобільні пересувні пункти обігріву, які розгортаються у разі пониження температури нижче 10 градусів. Спільно з управлінням доріг, спільно з Національною поліцією, іншими службами рятувальники готові реагувати на такі виклики. Рятувальники Вінниччини звертаються до всіх громадян бути обережними за таких складних погодних умов, тепло вдягатися, уникати переохолоджень, мають бути уважними водії. На дорозі ожеледиться, не слід вирушати на певній відстані без зайвої потреби. При собі варто мати ще один додатковий акумулятор до телефону або телефон і гарячі напої. У разі потреби одразу ж звертатися до служби порятунку за номером телефону 101.